Мільйон доларів і вертоліт. З такими вимогами 25-річний чоловік захопив двох заручників у кредитній установі «Ваша готівочка» на вулиці Чорноморського козацтва. За даними поліції, зловмисник з розкладним ножем зайшов до фінансового закладу, зачинив за собою двері та почав вимагати гроші. Наявної суми чоловікові не вистачило, і він висунув нові вимоги, а саме мільйон доларів та вертоліт. На місце прибули співробітники поліції, силовики очепили території та розпочали переговори. Процес тривав більше 3 годин. У ньому брало участь керівництво обласної поліції та мер міста. Домовитися зі зловмисником не вийшло. Він нібито постійно змінював свої вимоги і негативно висловлювався на адресу поліції. Тоді спецпідрозділи штурмом взяли приміщення. При цьому силовики використовували світлошумові гранати. Ніхто не постраждав, підозрюваного затримали. За попередньою інформацією, чоловік не місцевий. Він приїхав до Одеси з одного з райцентрів області. Ретельно було розроблено всі необхідні заходи для того, щоб його затримати. Було ретельно визначено заходи, щоб жодна із заручниць не постраждала. Вже відкрите кримінальне провадження за статтею 147, це захоплення заручників. Санкція статті передбачає від 5 до 8 років позбавлення волі.